Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити. Інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та в області. Я Наталя Забазнова. А на початку коротко про головні теми випуску. Поліція продовжує розшукувати чоловіка, який зґвалтував неповнолітню. У Миколаїві стартувала нова медична програма боротьби із гепатитом С. Сьогодні оприлюднили результати соціального дослідження відношення миколаївців до вирішення проблеми безпритульних тварин. Весь гарнізон миколаївської поліції зорієнтований на розшук чоловіка, якого підозрюють у зґвалтуванні 12-річної дівчини. Вчора близько 15-ї години до поліції надійшло повідомлення про вчинення насильницьких дій щодо малолітньої мешканки Заводського району Миколаєва. Нападник напав на дівчину у ліфті багатоповерхівки. За словами дівчинки, незнайомець зайшов у ліфт за нею. Коли ліфт почав рухатись, чоловік натиснув стоп. Наразі призначено ряд відповідних експертиз. З дитиною працюють психологи. Зроблений фоторобот, розшукується підозрюваний. Порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 153 Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на строк від 8 до 12 років. Гарнізон миколаївської поліції зорієнтований на розшук чоловіка за фотороботом. На вигляд йому років 20, зріст 165-170 сантиметрів. Волосся темно-коричневе, зачесане назад, губи тонкі, є борідка. Був одягнений у чорний спортивний костюм та чорне взуття. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Про стан дівчинки медики поки нічого не говорять. Це повідомив речник обласного управління охорони здоров'я Юрій Багренцев, посилаючись на слідство, яке триває. І сьогодні, 23 жовтня, Міжнародна незалежна медична гуманітарна організація «Лікарі без кордонів» почала реалізовувати другу частину проєкту з лікування гепатиту С у Миколаївській області. Разом із фахівцями Миколаївського обласного наркологічного диспансеру лікарі без кордонів безкоштовно діагностуватимуть та лікуватимуть гепатит С у 150 людей, які знаходяться на опіоїдній замісній терапії, аби подолати наркологічну залежність. Робота починається вже наступного тижня і планується пролікувати 150 пацієнтів, яких буде розділено на дві частини. Першу частину, що складається із 75 пацієнтів, лікувати почнуть вже наступного тижня. Другу частину, яка складатиметься ще із 75 пацієнтів, їх лікування буде здійснюватися з 2019 року. Типова тривалість лікування складається 12 тижнів. Проте деяким пацієнтам необхідно буде проходити лікування протягом 24 тижнів. Також хочу додати, що перш ніж пацієнти зможуть пройти через аналіз, для визначення, чи вилікувались вони, їм потрібно буде почекати 3 місяці. Діагностичні та лабораторні матеріали, а також медикаменти для лікування пацієнтів були придбані за рахунок організації «Лікарі без кордонів». Перша частина програми почалась 28 листопада минулого року в центрі паліативної допомоги. На сьогоднішній день у нас оптимістичні результати, дуже високий рівень сприйняття, а також всі пацієнти дуже задоволені доглядом, який ми надали. З тих пацієнтів, які були протестовані, 142 із 143 було виліковано. Ну і взагалі ми ж повинні розуміти, що наркохворі є одною з соціальних причин розповсюдження як ВІЧ, так і гепатиту С. Якщо ми будемо лікувати причину, а саме тих, хто розпространяє гепатит С, то, мабуть, ми зробимо великий шаг тому, щоб вилікувати і наслідки. Да? Взагалі наявність гепатиту С серед населення України. Вікторія Кличко працює лікарем-наркологом в Миколаївському обласному наркологічному диспансері. Вона працюватиме із пацієнтами. Були трьохдневні такі. Були триденні ознайомчі курси. Ми продивилися всю документацію, котра необхідна, який буде практично маршрут пацієнтів. Повністю обговорили, аби це було максимально зручно і пацієнту, і нам, і команді МСФ. Тобто це забір крові, це консультація, це призначення лікування, це отримання аналізів, подальше коригування лікування і так далі. Євгенія Голубова, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Борг у розмірі 68 тисяч гривень виник у жителя Миколаєва, який не сплачував аліменти протягом 8 років. Колишня дружина Олена Безверхня звернулася до суду. Екс-чоловік також. Колишній чоловік Олени Безверхньої Євген Корольков подав до суду щодо ануляції заборгованості та припинення виплати аліментів. 23 жовтня відбулося підготовче судове засідання у Центральному районному суді. Ні позивач, ні його адвокат на засідання не з'явилися. Подружжя було разом 4 роки. У 2010-му розлучилися. Має 10-річну доньку Валерію. Замечательна дочка Валерія. Ми розвелися. Чудова донька Валерія.
Ми розлучилися з чоловіком, коли їй було 2 роки. Їй незабаром 11 років. У нас все добре, звичайно, але хотілося б, щоб все було по закону. Щоб моя дитина все-таки отримала те, що їй належить. По закону, тому що протягом 8 років не було ніякої допомоги з його боку. Я знаю, що там продавалися машини, продавалися дачі. Тобто ніяка сума навіть частково не була спрямована на погашення заборгованості. Ми зв'язалися з колишнім чоловіком Олени Євгеном Корольковим. Чоловік повідомив про готовність спілкуватися з журналістами. Обіцяв зателефонувати у середу 24 жовтня ввечері та назначити дату зустрічі. Начальник головного територіального управління юстиції Миколаївській області Роман Возняк розповів, що у випадках несплати аліментів одним з батьків слід одразу звертатися до суду та скористатися послугами адвоката. В будь-якому разі, якщо навіть сьогодні вже є судовий процес, я б радив би жінки все-таки скористатися правничою допомогою, щоб все-таки не одна вона сама представляла себе і свої інтереси своєї дитини в суді, а все-таки, щоб в неї був відповідний правник, адвокат, який би допоміг їй правильно вести себе в судовому процесі. І в будь-якому разі користуватися всіма засобами захисту прав дитини, які сьогодні передбачені законодавством. Інформація про боржників аліментів заноситься до єдиного реєстру боржників України. В опрацюванні Миколаївського управління юстиції нині знаходиться 17 тисяч виконавчих проваджень у напрямку стягнення заборгованості по аліментам. Статистика говорить, що за 9 місяців 2018 року було вже стягнуто майже 84 мільйони гривень. Попередня статистика 2017 року говорила нам, що за 12 місяців 2017 року державні виконавці стягнули 39 мільйонів гривень. Якщо є майно, державний виконавець не вправі, а я знаю, що воно так є, він наклав вже відповідні в реєстр відповідні арешти на рухоме і нерухоме майно. Якщо це майно є, воно знаходиться у власності боржника, то державний виконавець може приступити до процедури примусової реалізації за результатами аукціону. Відповідна сума коштів, яка була вилучена, буде направлена в рахунок погашення боргів дитини. Наступне судове засідання призначене на 16 листопада 2018 року. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У приміщенні Миколаївської міської ради оприлюднили результати соціального дослідження відношення миколаївців до вирішення проблеми безпритульних тварин. Звіт організували у холі біля сесійної зали. На пропозицію мера Олександра Сінкевича провести соціальне дослідження відгукнулася одна компанія «Наваль-Експерт». Опитування відбувалося з 1 по 10 вересня. Респондентів обирали випадково. Всього опитали 1080 осіб. Тезові питання були наступні. Чи виникало відчуття страху при зустрічі з безпритульними собаками? На що 65% респондентів відповіли так, 33% – ні. 46% опитаних були свідками або атакованими агресивними бродячими собаками. Головне питання – що робити з безпритульними тваринами? Один варіант, ну, скажімо так, радикальний. Це так званий безповоротний вилов. І другий варіант – ліберальний по відношенню до собак. Це відлов, стерилізація і випуск. Ці два варіанти – набрали приблизно однакову кількість голосів. 48 за безповоротний вилов, 47 за випуск. У Миколаєві стартує фотоконкурс, ініціаторами якого виступили члени Миколаївської організації Національної спілки фотохудожників України. Конкурс присвячений пам'яті фотохудожника Бориса Панова. Одна із перших фотографій Бориса Івановича. Це одна з перших фотографій Бориса Івановича. Називається «Самогонщиця». На ярмарку він відзняв жінку. Колоритну жінку, нашу, українську. З бутилкою красивого самогону, скрипаль на дальньому плані. Тут барабан, все як треба. Ну, як на ярмарку. Ми посилали через головпоштамт, але посилку зупинили, викликали Бориса до органів. Мовляв, порочить честь нашої країни. Дивно, але коли він довів, що це не так, що це мистецтво, і пішла фотографія ця по всім виставкам, вона назбирала найбільшу кількість нагород.
Вдова Бориса Панова Марія Панова тримає в руках буклет з фотографіями чоловіка. Вона знає історію створення кожної світлини з цього альбому. Розповідає їх організаторам фотоконкурсу пам'яті фотохудожника. Борис Іванович був, як кажуть, для всіх вчителем. Він був метром Миколаївської і союзної фотографії. Ми цю виставку фотоконкурс присвячуємо його пам'яті. Це буде загальномиколаївський такий маленький фотовиставка, фотоконкурс миколаївський, поки на рівні міста Миколаєва, але потім ми зробимо все українське. Ініціатор створення конкурсу – голова правління Миколаївської обласної організації Національної спілки фотохудожників України Ірина Гузій. До єдиної експозиції об'єднають роботи самого Бориса Панова, які залишились у вдови. Їх буде 25. Друга частина – це будуть роботи друзів Панова, ті, хто з ним були разом в ті часи. І це будуть не тільки з Миколаєва, це автори з інших міст. І декілька авторів вже нам дало згоду і надсилають свої роботи. І третя частина – це для тих, хто хоче теж показати свої роботи, які виконані в цьому стилі. Це жанровий стиль, документальна фотографія. Переможці, говорить Ірина Гузій, отримають грамоти та можливість повчитись мистецтву фотографії у професійних фотографів. А основна мета конкурсу – показати, що світлини можна роздивлятись не лише у соціальних мережах. Ця виставка, ідея її полягала в тому, щоб наших миколаївців привчати до фотографії високого рівня. Та дуже добре, коли зображена гарна бабочка чи красива дівчина. Але дуже потрібно, щоб люди розглядали знімки, фотографії, світлини, на яких треба постояти і подумати. Прийом заявок на участь у конкурсі імені Бориса Панова закінчується 5 листопада, а фінальна виставка відбудеться 21 листопада у виставковій залі міського палацу культури. Марія Савицька, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.